Всім привіт, друзі! Сьогодні виїхали на те місце, де я був в розвідці. Сьогодні такою гарною компанією. Втрьох, тому 3Деуса з блондами. Будемо його вихажувати. Результати всі будуть вам показані. Ось така візуальна знахідка, друзі. Вітер неймовірний, але ви тільки подивіться на це. Малесеньке прясліце. Ось таке крихітне, чудове прясліце. Шукаємо далі. Що ж, друзі, ходимо. Дуже холодно, але результат є. Трішки походили, подивіться, якого я маха вицепив. Ще навіть повністю його не розпакував, так що дивимось разом. Сімка скіфська. Є результат. Шукаємо далі. Ось і перший манітос. Радянщина. Дві копійки 84-го року. СССР. Так, друзі, вискочила в мене з ямки знахідка. І я вже її, в принципі, побачу. Це ось така ладанка схожа. Але на ній, мабуть, вже нічого не видно. Блін, вже і вушко відпало. Але в такому поганому дуже стані. Але знахідка. Так, друзі, щойно викопав ось таку цікаву знахідку. І це у нас зломаний ЧК-шний пінцет. В мене є цілий, але, на жаль, цей не зміг дожити до наших днів. Шкода, але знахідка чудова. Так, друзі, ходжу і трапляється мені чудовий сигнал. Подивіться, навіть копати не довелося. Я щось... Ага, ось вона. Подивіться. Яка чудова фібула. Блін. Чудова фібула. Ось так ось заклякла в грудці. Зараз її дістану обережно. Так, друзі, подивіться, ось цілесенька фібула. Все на місці. Голочка. Спинка, кріплення. Залікова знахідка. Так, друзі, щойно вилетів у мене ось такий шматочок бронзи. Що це таке, не знаю. Можливо, кусок від якоїсь пряги. Бо щось таке нагадує мені, що біля пряги трималось. Ось такі знахідки. Шукаємо далі. Так, друзі, чергова знахідка, але зовсім не по черняху. Це ось така маленька знахідка, кудзик. Але цікаво. Мідний кудзик. Так, друзі, побачили вже? Ось лежить. Чудове, просто чудове вістря. А значить, ми на правильному місці. Так, друзі, переїхали на інше місце, і в мене є знахідочка. Ось. Шкода, що не цілий, але ось такий хрестик.